Оголилась вулиця Пекарська. Там під час ремонту дороги обрубали дерева. Втім, місцевих людей про це ніхто не попередив. Тепер люди скаржаться, що їхня рідна вулиця втратила свій шарм. Мешканці Пекарської також нарікають на те, що тепер дерева не захищатимуть їх від пилу. Ремонт дороги, а по боках обрубані пеньки. Так сьогодні виглядає вулиця Пекарська. Замість густих зелених дерев студенти університету та мешканці сусідніх вулиць бачитимуть лише дорогу. Мені дуже тяжко, тому що я ціле життя тут прожила на цьому і привикла. Пані Оксана живе через дорогу. Жінка зізнається, навіть нічого не підозрювала, доки одного ранку не прокинулась та не побачила лису вулицю. Про таку несподівану обнову місцевих навіть не попереджали. Я, власне, в шоці, тому що ніхто нікого не попереджував. І єдине пояснення, яке я собі знаходила, це те, що необхідно прокладати трасу і, можливо, коріння дерев заважає. У мене є велика надія, що потім посадять якісь дерева, але я не знаю, невже це така необхідність. А у міській раді обіцяють на місці вирубок висадити нові дерева та кущі. Але ніхто з нами з громадою не радиться, ніякі підписи не збирають, взагалі навіть не попереджають. Це все робиться без нашого відома, так? Без нашого відома, звичайно, а все робиться без нашого відома. Мені би дуже хотілося, щоб наш мер на такі речі реагував. Та чи виконають свою обіцянку міські посадовці, Часновин Львів простежить та покаже, яке майбутнє чекає на вулицю Пекарську. Анастасія Ярмоловська, Олена Кордоба, Сергій Медведєв, Часновин, 5 канал, Львів.